Вітаю вас! Ефір ITV продовжить програму «Сумдепо онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Головним питанням порядку денного засідання ректорату Сумдепо імені Макаренка, яке відбулося минулого понеділка, став стан і перспективи надання послуг з підвищення кваліфікації викладачами університету. Доповідач, начальник відділу працевлаштування, професійно-технічної освіти та додаткових платних послуг Володимир Живодьор наголосив на тому, що на відміну від попередніх років, коли шкільні вчителі підвищували свою кваліфікацію раз на п'ятирічку, новий закон про освіту зобов'язує їх робити це щорічно. При цьому загальний обсяг конференцій, семінарів, майстер-класів, що підпадають під цю програму, дорівнює 150 академічних годин. Вартість повного курсу – 900 гривень за одну особу. Підвищувати кваліфікацію за старою схемою, відриваючись на місяць від роботи, родини, інших поточних справ, неефективно. Зараз, за словами Володимира Живодьора, популярністю користуються короткотривалі курси по 8-16 годин, і ця практика успішно реалізується багатьма висококваліфікованими викладачами педагогічного університету. Кваліфікацію підвищують лише за тими спеціальностями, за якими університет веде підготовку фахівців, а по завершенні курсів видається свідоцтво державного зразка. Процес підвищення кваліфікації в Сумдепо імені Макаренка ведеться доволі інтенсивно, і за неповні 2 місяці нового навчального року кількість тих, хто підвищив свою кваліфікацію у стінах Сумського педагогічного університету, перевищує цифри за весь попередній рік. Виступаючи у обговоренні доповіді Володимира Федоровича, перший проректор Сумдепо імені Макаренка професор Любов Пшенична звернула увагу на непоодинокі випадки, коли за таку вельми складну і відповідальну справу беруться громадські організації, які, м'яко кажучи, не в темі, але якщо точніше, то взагалі не мають права проводити підвищення кваліфікації вчителям загальноосвітніх шкіл, не маючи на це відповідних повноважень і ліцензій. Підвищення кваліфікації педагогічних кадрів є однією із умов щодо атестації педагогічних працівників. Сумський державний педагогічний університет має можливість здійснювати підвищення кваліфікації педагогічних кадрів за всіма загальноосвітніми дисциплінами. Ми готові сьогодні прийняти вчителів загальноосвітніх шкіл, вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації та професійно-технічних навчальних закладів, які безпосередньо здійснюють підготовку за загальноосвітніми дисциплінами. Ми працюємо з новітніми технологіями, ми даємо методику викладання, те, що потрібно безпосередньо вчителю. І я сьогодні хочу застерегти всіх педагогічних працівників щодо проходження курсів у невизначених структурах, комерційних структурах, які створюються на території області. Тільки ті заклади освіти, які мають право не тільки підвищувати кваліфікацію, а готувати фахівця за акредитованими освітніми програмами, тільки вони мають право на підвищення кваліфікації. А це значить, наш Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка є лідером у підготовці. І сьогодні я хочу назвати статистику. За 2 місяці 2018-2019 навчального року майже 300 осіб уже пройшло підвищення кваліфікації, отримали сертифікати та посвідчення і мають право атестуватися у 2018-2019 році. Тож я сьогодні запрошую всіх для того, щоб отримати кваліфіковану підготовку, для того, щоб отримати посвідчення, а також мати конкурентно спроможним у призначені на посади, у проходженні атестації, у тому, щоб викладати свої предмети на високому науково-методичному рівні. Міжнародна науково-практична конференція «Інноваційні підходи до виховання учнів козацьких класів і хортингістів у навчальних закладах» відбулася в Сумдепу минулого четверга. Важливість патріотичного виховання нащадків козацького роду у контексті формування нової української школи підкреслили і ректор педагогічного університету професор Юрій Ляной, який відкрив конференцію, і перший заступник голови обласної ради Анатолій Річкаль, який зачитав привітання її учасникам від Верховної Ради України, підписане спікером парламенту Андрієм Парубієм. Подібний захід у педагогічному університеті вже давно став традиційним, і другий рік поспіль ця конференція має статус міжнародної.
Доповідачі, серед яких чимало науковців з високими вченими званнями і науковими ступенями, а також практичні педагоги, які безпосередньо займаються з дітлахами, у своїх виступах торкнулися різних аспектів виховання справжніх патріотів незалежної України, яка понад 4 роки веде запеклу боротьбу з кремлівським режимом за Крим і Донбас. Говорили про філософсько-психологічні детермінанти формування козацької педагогіки, про витоки, реалії та перспективи виховного потенціалу духовних традицій українського козацтва, про інноваційні підходи до патріотичного виховання учнів козацьких класів в урочний і позаурочний час і навіть у процесі туристсько-екологічного походу вихідного дня. На конференції була презентована книга професора Олени Козлової і кандидата педагогічних наук Юрія Бушнєва «Громадянська позиція майбутніх вчителів. Теорія і практика формування в процесі професійної підготовки у педагогічному коледжі». Згадали доповідачі і хортинг – вид спортивних єдиноборств, заснований на козацьких традиціях і визнаний Міністерством молоді і спорту України національним видом спорту 10 років тому. Щоправда, не всі виступи містили раціональну зернину. Скоріше, навпаки, у них було чимало того, що шестирічним українським козачатам ще не дано зрозуміти. Скажімо, занадто громістка структура і підпорядкованість дитячих козацьких організацій, у чому розберуться не всі дорослі. Або от вам питання. Що важливіше для справжнього патріота – вміння розводити багаття у зимовому лісі, вправно в'язати вузли двома сотнями способів, чи, скажімо, вміло користуватися приладом нічного бачення, вміти швидко полагодити оптичний приціл снайперської гвинтівки, пошкоджений у бою, чи, скажімо, майстерно зламати паролі ворожих сайтів з надзвичайно важливою секретною інформацією для ефективного наступу чи організації надійної оборони? От вам інновації, і скажіть після цього, хто ж кращий козак і справжній патріот України. Козацтво з його невмирущими традиціями і славою – національна ідея, яка потребує сучасного осмислення і наповнення необхідними знаннями і навичками. Тож, шановні отамани з великими зірками на погонах офіцерів українського козацтва, вдало поєднуйте героїчне історичне минуле з інноваційним сучасним, аби сьогоднішні козачата-патріоти завтра стали справжніми захисниками вітчизни. Вчителі математики Сумщини разом з провідними науковцями України зібралися в Сумдепу імені Макаренка на третю за ліком міжнародну науково-методичну конференцію, обговоривши розвиток інтелектуальних умінь і творчих здібностей учнів та студентів. З 2009-го, коли відбувся перший подібний захід, минуло 10 років. За цей час після першої всеукраїнської проведено вже 3 раз на 3 роки подібні конференції з міжнародним статусом. До речі, у назві конференції літери ІТМ з плюсом – це інтелект, творчість, математика. А отже, ті, хто її започаткував, прагнуть царицю наук зробити напрочуд креативною. Організатори науково-методичної конференції – викладачі кафедри математики фізико-математичного факультету Сумського педуніверситету вважають цей захід таким собі неформальним спілкуванням колег, одні з яких розробляють шкільні програми, підручники для різних класів, а інші за результатами роботи перших навчають школярів. Серед членів так званого програмного комітету кілька десятків докторів фізико-математичних і педагогічних наук та професорів, визнаних світил української математичної науки. 7 членів кореспондентів Національної академії педагогічних наук України, які збагатили палітру доповідей цікавими дослідженнями. Програма конференції щороку розширюється і на цьогорічній 5 секцій. До традиційних вже орієнтації дисциплін природничо-математичного циклу на розвиток творчої особистості учня, розвитку інтелектуальних умінь студентів та оптимізації навчання засобами нових інформаційних технологій додалися нові наукові напрями. Це психолого-педагогічний супровід розвитку творчої особистості у процесі навчання дисциплін природничо-математичного циклу і впровадження ідей нової української школи з метою розвитку творчої особистості учня. І додам, що відлуння Сумського математичного форуму за допомогою мережі інтернет, крім профільних закладів вищої освіти України, вже почули в університетах Сполучених Штатів, Італії, Нідерландів, Литви, Болгарії, Білорусі.
Математика в школі дуже важлива річ, і хоча сьогодні є тенденції трошки скоротити, розвантажити програми, розвантажити зміст, але згадати відому фразу, я скажу її своїми словами, Іммануїла Канта, що наука лише тоді наука, і в тій мірі наука, коли їй вдається користуватися математикою. Насправді це величезний і дуже ефективний інструмент розвитку дитини. Тому я за те, щоб математична наука залишалася в школі, щоб вона була на тому рівні, на який заслуговує інструмент, яким ми користуємося в усьому, в своєму житті, в науці, в різних предметах і взагалі, який розвиває наш мозок і взагалі нас як людину. Тому сьогодні дуже рада, що така конференція відбувається, що ми обговорюємо проблеми математичної освіти і в початковій школі, і в основній школі, і робимо акцент на те, що математичний зміст, діяльність на технологія навчання важливі інструменти розвитку дитини. Студенти другого курсу спеціальності «Право» та магістри шостого курсу спеціальності «Правознавство» Навчально-наукового інституту історії та філософії минулої середи взяли участь у одному із засідань Зарічного районного суду обласного центру. Суддею Зарічного районного суду Аллою Сидоренко того дня розглядалася цивільна справа за позовом Любові Лобасової до свого чоловіка Лобасова Сергія про визначення права власності на половину житлової площі і автомобіль. Треті особи, які не заявляють самостійних вимог щодо предмету спору, зарічний відділ Державної виконавчої служби міста Суми і публічне акціонерне товариство «Сумихімпром». Справа у тому, що у подружжя Лобасових виникла ситуація, яка потребує визначення права власності на майно, нажите у шлюбі. Присутність у залі судових засідань студентів педагогічного університету погоджена із суддею і його помічником Лілією Герасименко, за сумісництвом викладачем профільної кафедри права та методики викладання правознавства Навчально-наукового інституту історії та філософії СумДПУ, яку очолює кандидат педагогічних наук, доцент Олена Іваній. Для студентів подібна практика цікава і корисна, оскільки вони вивчають курс сімейного і цивільного права, а тут є шлюбні відносини, різні аспекти правового режиму майна. Майбутні правознавці знайомляться з правилами проведення судового засідання, специфічною термінологією, порядком виступів сторін, правилами подачі певних документів, необхідних для розгляду справи по суті. Вчаться, як відповідати на запитання судді, як звертатися до головуючого, до учасників процесу. Адже будь-яка аудиторна лекція з цього питання не замінить практичного досвіду участі у судовому засіданні. Подібна практика започаткована в суді не вперше. Студенти відвідали сьогодні суд, судове засідання. Це буде для них корисно, також цікаво. Зрозумівши, як побудована робота в суді, деякі з них, хто після закінчення університету буде мати намір працювати в суді, будуть вже обізнані з деякими моментами і їм буде вже простіше розпочати свою роботу. Цими днями двоє викладачів-аспірантів кафедри хореографії та музично-інструментального виконавства Навчально-наукового інституту культури та мистецтв відзначилися на столичному танцювальному конкурсі. Катерина Максименко і Захар Омельяненко взяли участь у всеукраїнських змаганнях «Імперіал Кап», організованих Всеукраїнською спілкою танцювальних видів спорту та спілкою громадських організацій спортивного танцю, ставши переможцями за програмою «Латина». Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у ті ж порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!